3 жовтня в Великому Березному була запланована сесія селищної ради. Серед найважливіших питань було і земельне. В числі земельних питань є розгляд заяв жителів селища Великий Березний і деяких немешканців селища щодо надання їм земельних ділянок для індивідуального будівництва. Заяви від громадян написані на земельну ділянку, яка не передбачена для видання ділянок для індивідуального житлового будівництва. Це землі сільськогосподарського призначення, проте це не єдина причина такого стану справ. Є моральна частина того питання, пов'язана з тим, що у Великому Березному кладовища, наявні кладовища, вже заповнені на більше 90%. Ми знаходимо ще місця для поховання, розчищуючи десь там чагарники, але все одно то питання треба розглядати. І крім того, питання виникло не сьогодні, а виникло ще у 2006 році. На засідання сесії прийшли чоловіки, які хочуть отримати ці землі під приватні забудови. Проте обговорити це питання з обранцями їм не вдалося, оскільки на сесію не з'явилася необхідна кількість депутатів. Засідання вирішили відкласти. Я пропоную такий варіант. Всі планові питання, крім бюджету, крім другого питання, винести на обговорення наступної сесії, яка буде на протязі 2 тижнів. А що стосується бюджетного питання, то я підпишу розпорядження про проведення позачергової сесії. Тому що там йде мова про фінансування нагальних. Тож вже на позачерговій сесії буде розглянуто питання про бюджет селища, а земельні питання вирішуватимуться на наступній плановій сесії.